тебе хуй до того, що ти не ставався. Так, і крайні там скучило. Може, ти Міхал Муполин теж. Міхал, п'ясніться в пуча аварії. Ні, я б не слухаю. Та повинен же фур начав фучі, та говориш же пісниці, ну та я ні. Ні, я повинен. Та хто повинен же пісниці фуча? Та ти не. Пісниці. Та піст. Чи повинен, то я ти повинен? Гей, гей. Я ці повинен же вентюк, ні? Сам засикл, ну. Там я записано 6:34. О, кто там на гости? Це книжка йде мені, де це мовили цілі, я тут одранку, типа, не діла. Екстрем було рано? Не було світло ще? Ні. У Джека амулеці вискочили, наш, з березку пінченки. Не були його загради, не знаю, де мотори бігули по п'яні. Я йде! Добре, добре. Я йде! Це його наступка тут. Це діло ще приєбані до партії. Ні, добре, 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 добре. Чвігай по лапах. Не буде якусь... Екстрем де. Ну давай Мерцина, та чого? Алинко, ти маєш фраєрку? Ані нам не укажеш? Ладно, та де вона тут могла бити? Я тобі указував бич, і люди позабіяли всі. Хто ти, що там ще три гнітка позбирали всі? Мамка, що мамка, не мама ставити, то ж була, то є тіней, а моя камера. Мені треба скрикнути. Це ж мені глас, як кричить. Не видиш на око. Так, мама, зарежу, я хочу не пінейше, вечір, добре, зараз тува, я тут сніжка вирмати. Що це, я повезь мій. Там,